Привіт, я Марія Закуська, дизайнер-декоратор інтер'єрів. І сьогодні ми поговоримо з вами про дизайн малих архітектурних форм. І я покажу вам пергову в еклектичному стилі, яку я нещодавно створила для своїх замовників. Це місце стало фактично літньою резиденцією та улюбленим місцем для проведення вільного часу. Пергола як приміщення використовувалася ще з часів стародавнього Риму. Вона може використовуватись або окремо, або у зв'язці з уже існуючими приміщеннями. Наприклад, у нас було завдання від замовника приєднати конструкцію перголи до вже існуючої будівлі, яка була побудована 10 років тому. Для цього ми використали ряд технічних рішень для укріплення стійок перголи, але в кінцевому результаті все вийшло дуже лаконічно і красиво, і конструкції з'єдналися найкращим чином. Також кілька технічних рішень, які дозволяють на сьогоднішній день досягти максимального комфорту перебування у перголі, є використання рефлексол. Це спеціальні штори, які можна регулювати автоматично, закривати та відкривати тоді, коли, наприклад, почався дощ або ж піднявся вітер, для того, щоб максимально комфортно почувати себе у приміщенні. Ще одне технічне рішення, яке мені дуже подобається, це рухомі ламелі, які дозволяють регулювати поступлення сонячного проміння і сонячного світла у приміщення, а також допомагають захистити від, знову ж таки, від дощу і вітру. Окрім того, вони дуже красиво роблять тіньовий малюнок і створюють такий гарний літній такий середземноморський настрій. І тому, навіть якщо вже сонце пішло, ви можете просто собі відкрити ламелі і насолоджуватися свіжим повітрям. Для цієї перголи я обрала, власне, еклектичний стиль, оскільки замовники люблять багато подорожувати і привозять багато декору, а також люблять колекціонувати антикваріат. Але ви можете зробити перголу у своєму стилі, те, що більш подобається, власне, вам. Також кілька рішень, які необхідно було об'єднати в цьому приміщенні. Також, наприклад, я думаю, що ці сценарії є в житті в кожної людини. Це і перегляд ТВ, і просте читання книжок. Проте в нас додавалось тут ще і можливість попрацювати за цим столом і, наприклад, прийняти повноцінну трапезу, тобто поснідати, пообідати або повечеряти. Тому, власне, одним із рішень щодо меблів було зробити стіл трошечки вище, ніж звичайний журнальний столик чи кавовий столик. Позбавити цю композицію я вирішила за допомогою крісел акцентних, власне, вони в мене зроблені, виконані у акцентних кольорах. Це такий глибокий бордовий, а також красивий бірюзовий колір. Крім того, весь конструктив меблів зроблений із спеціальної деревини, яку ми використовуємо, власне, для аутдору. Це тис, і він має спеціальні пропитки. Окрім того, тканина є також спеціальною на цих диванах, і наповнення є спеціальне, воно є водовідштовхуючим. Окрім того, що стосується, власне, меблів, вони також виконані із спеціальної деревини, яка не боїться холоду, не розсихається. Це, власне, липа, її можна знайти в наших умовах спокійно, тому не бійтеся використовувати звичайні меблі, звичні вам меблі, які ви використовуєте вдома, у перголі або у будь-якому приміщенні на вулиці. Просто треба правильно їх обробити, використати правильну деревину, а також закрити відповідним лаком, який має підвищені водовідштовхуючі можливості. Все, що ви тут бачите, залишається на зиму, просто накриваючи чохлами спеціальними. Як і в будь-якому приміщенні, необхідно передбачити місце для зберігання. Для цього ми виготовили на замовлення ось такий майже двохметровий креденс, який дозволяє зберігати і посуд, і всі необхідні речі, і має ще відкриті полиці для того, щоб виставити красивий тут декор і якусь зав'язати красиву ще й декоративну історію. Окрім того, ми також
цій конструкції використали ось таке рішення для ТВ. Це така спеціальна рухома стійка, яка зроблена у вигляді двосторонньої рами. З однієї сторони в сторону перголи на нас дивиться ТВ, який можна переглядати із диванної зони. А іншу сторону ми виконали із зістареного дзеркала, що дозволяє красиво і правильно використовувати цю конструкцію. Що стосується текстильного оформлення та декору, ви повинні орієнтуватися на те, що подобається саме вам. Наприклад, в нашому випадку це було вподобання нашої замовниці до різноманітних комах. Ми бачимо їх і у декорі на столі, також ми бачимо всі ці елементи і на принтах у текстилі, наприклад, у подушках. Цілу колекцію подушок ми навіть викупили у магазині текстилю, тому що кожна по-своєму додавала певного настрою. Також, наприклад, такі елементи в нас зустрічаються і у підсвічниках, і, в принципі, у всьому інтер'єрі, якщо на це звертати увагу. Проте це такі маленькі детальки, які, власне, і роблять, і створюють цей настрій. І тому ви вже дивіться те, що подобається саме вам, і створюйте для себе свій особистий комфортний простір. Також хотіла би звернути увагу на таку важливу деталь, як освітлення. У даному випадку ми використали три сценарії освітлення. Це освітлення по периметру, центральне освітлення, а також додаткове освітлення у вигляді гірлянд. Я раджу розводити ці сценарії на різні вимикачі, тому що це буде дуже зручно і ви зможете регулювати освітлення залежно від вашого настрою, залежно від часу доби, а також створювати якісь додаткові ефекти, як, до прикладу, ось гірлянди, вони, як правило, створюють такий романтичний або ж святковий настрій. І знову ж таки, ви можете тільки світлом зробити окремі акценти навіть в плані декору і в плані світлотіні. Розведення світла у перголі, в принципі, нічим не відрізняється від аналогічної процедури у звичайному приміщенні. Тому чим більше сценаріїв ви продумаєте, тим краще. В будь-якому випадку не бійтесь переборщити. Наприклад, в нас тут ще додатково використаний і торшер, як окремий вид освітлення, що також створює додатковий і світловий, і декоративний ефект. Отже, перед тим, як ви починаєте дизайн та декорування вашої перегли, вам необхідно зважати на наступні речі. Перше – це конструктив, тобто фактично сама архітектура перголи, яку ви повинні продумати досить серйозно, оскільки від цього залежить, скільки прослужить вам ваша пергола. Друге – це вибір стилю. Я не рекомендую, наприклад, використовувати еклектику в тих випадках, коли вам потрібно приєднати перголу до вже існуючих приміщень, або ж якщо у вас багато декору або різнопланових меблів, які ви вже хочете вписати в інтер'єр. Цей стиль підійде тоді ідеально. Третє – це продумування деталей у декорі та акцентів. Власне, це можуть бути акценти у кольорі або, знову ж таки, у принтах. Вже залежно від тих вподобань, які є, власне, у вас та вашої сім'ї. Також зверніть увагу на текстиль, оскільки навіть якщо ви використовуєте рефлексоли, я все ж таки раджу не залишати осторонь звичайний текстиль. Це можуть бути якісь просто легкі такі фіранки, напівпрозорі. Наступним пунктом будуть обов'язково матеріали, з яких виготовлені і меблі, і текстиль. Постарайтеся використовувати максимально у всіх елементах водовідштовхуючі фарби, лаки захисні, а також відповідний текстиль, який має здатність відштовхувати воду. Ну і, звісно ж, світло. На нього треба звернути окрему увагу.
Продумайте заздалегідь усі сценарії, які будуть відбуватися у перголі, тобто яким саме чином буде використовуватись це приміщення, і продумайте таким чином сценарій освітлення для того, щоб максимально підсвітити та виділити ті зони, які необхідно, а також для функціоналу, для того, щоб кожна частина і кожен сценарій освітлення відігравав свою важливу роль. А я дякую вам за увагу і бажаю вам не боятися експериментів, створювати разом з нами, і на все добре!